Вітаємо вас на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. І з вами у студії Олексій Кузьменко. Тема сьогоднішньої програми дуже гаряча, дуже актуальна. Це ринок землі. Адже саме 13 листопада Верховна Рада проголосувала за основу за проект закону про відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення. А сьогодні спробуємо розібратись, чи потрібно відкривати ринок найближчим часом, що передбачає проголосований законопроект, і які аргументи наводять ті, хто за і хто проти цього законопроекту. Про це та інше говоримо з нашими гостями. Давайте будемо знайомитись. Це Ярослав Коваленко, голова кооперативу V-Group Agro. Вітаю. Також з нами Ярослав Долгих, це депутат Житомирської обласної ради, 5-го та 6-го скликання, експерт із земельних питань. Вітаю. І також з нами ще є Володимир Габенець, це голова Брусилівської ОТГ. Вітаю. Ну і ми чекаємо, сподіваюся, що він доєднається, адже запрошення було. Єдиний представник від органів влади – це Віктор Градівський, директор департаменту агропромислового розвитку та економічної політики облдержадміністрації. Сподіваюся, він з'явиться у нас в студії і буде з ким подискутувати. Ну що ж, друзі, давайте поговоримо з вами як з експертами. Сьогодні у нас всі, хто розбирається в питаннях ринку землі, тому що у нас так склалось, що більшість людей, які дискутують на це питання, землю бачили тільки на моркві в супермаркеті, так? Тому давайте з вами поговоримо про те, чи взагалі потрібно знімати мораторій та відкривати ринок землі. Взагалі і в найближчому часі. Пане Ярославе, давайте з вас. Ну, я хочу що сказати з двох сторін. Я і за, і проти. Дивіться, з якої сторони я за? Я за з тієї сторони, якщо оцю землю, ну, наприклад, що ми збираємося продати, 35% там, вроді, сільська, в одній сільській раді чи в громаді, можливо, так? Щоб оцих 35%, які купить людина, ну, чи юридичне якесь лице, щоб вони там і зробили своє фермерське господарство. В цьому ж ОТГ, щоб вони створили робочі місця, які так необхідні в сільській місцевості, бо їх там взагалі зараз немає, просто пустує. А з другої сторони, я бачу то, що просто оцю всю землю, цих 35% купить холдинг, який заїде своєю величезною технікою, заплатить ту мізерну ціну за цю землю, не дасть ні робочих місць, нічого, ніякого економічного розвитку для села, і розвернеться і поїде. Ну, розумієте, не хочеться, щоб купляли холдинги багаті люди, які є вже на даний момент дуже багаті, і вони хочуть стати ще багатшими. Ми ж вже на практиці вже колгосп передали людям, так що немає нічого. Заводи передали людям, також нічого немає. Передамо землю, також нічого не буде, розумієте? Ми воювали за цю землю ж, ну, не просто так, не так, щоб її продати. Зараз... Ви є учасником АТО. Так, я є учасником АТО. Розумієте, ну, мені... Просто дуже буде образливо, і всім хлопцям буде образливо. Та й великій кількості людей буде образливо, що так прийде. Ну, відкриють продаж землі іноземцям, так? Ну, неважливо, от візьме якийсь росіянин, так? Найде собі датського партнера, він заїде, купить землю, і всі кошти буде виводити в Росію, правильно, в країну-агресора, яка проти нас зараз воює, і тими коштами буде збагачувати армію свою. Про іноземців трошки згодом. Пане Володимире, вам слово. Ви за чи проти? Пане Ярославе, я так зрозумів, в принципі за, але за певних умов, так? Так, так. Пане Володимире, вам слово. Я погоджуюсь думкою Ярослава, за певних умов. Я хочу вам сказати на прикладі нашої об'єднаної територіальної громади. Є село Нове Озеряне. І на сьогодні карти розпаювання дуже багато накладок. І карти розпаювання, яка б була, відповідала тим межам і цим, її сьогодні немає. Є інший населений пункт, де землю потрібно виділити під будівлею, а там пай знаходиться. Незакінчена інвентаризація. Ми не розуміємо на місцях, де чия земельна ділянка.
неупорядковані земельні ділянки. Це перше, що необхідно зробити, інвентаризацію. Інше, потрібно прийняти масу законів про обіг земель. І сьогодні українська земля втратила до 10 мільярдів своєї цінності із-за виносу гумусу. Чому? Немає системи контролю над використанням земель. Законопроект просів у зміну 10 років лежить після першого читання Верховної Ради і не діє. Чому не прийняти про сіву зміну? І тому немає закону про сіву зміну. Тому немає в Україні сьогодні жита, шановне товариство. Житниця України йде без жита. Оце нема закону, не діє тут. Далі. Яким чином мають мінятися земельні ділянки? Ми маємо розглянути низку законопроєктів. Мораторій мав зніматися і попередні роки. І одна з умов була зняття мораторію, законопроєкти, які були прийняті, про, якщо будуть прийняті всі законопроєкти, 7 чи 8 законопроєктів по обігу земель, після цього він знімається автоматично мораторій. Тому сьогодні мені не зрозуміла позиція. Це вже розглядала Верховна Рада. Давайте впорядкуємо, давайте розглянемо, давайте пройдемо процедуру підготовки до цього ринку. А потім будемо говорити про ринок землі. По-перше. По-друге, треба запитати те, що казав Ярослав, мій колега, за іноземців. Давайте проведемо референдум. Продавати іноземцям чи не продавати? Це український референдум. Друге питання. Ринок землі треба розподілити на два етапи. Не можна. Так, як в Польщі. Фізичні особи 3 роки чи 5 років. Юридичні. Як сьогодні Ярослав Ковальчук може конкурувати з юридичною підприємством? Він не може конкурувати. З фізичною можна, буде зрозуміло хто. Тобто, перший етап. Ми продаємо юридичним особам. І визначаємося, скільки... Фізичним особам. І визначаємося, скільки років. На 3 роки, на 5 років. Скільки фізична особа має придбати в одні руки. Якщо вона придбала, і те, що каже Ярослав, створила юридичну, фізична особа, не є проблемою створити юридичну особу. Почала працювати, хай тоді ця юридична особа бере банк землі, свій збільшує. Третє. Сьогодні ми говоримо, що нам необхідно для юридичних. Окей, на другому етапі, скільки юридичної особи? 80 тисяч гектарів, 200 тисяч гектарів. Ми задаємо питання на зустрічах, як голова ОТГ. Обґрунтуйте, яка необхідність в одні руки 200 тисяч гектарів землі? Що це дасть? Робочі місця, по громаді, я проводжу приклад. У нас залишилося 50% землі обробляє холдинг, де працівників нуль, і 50% обробляє 7 сільгосппідприємств, де 600 працюючих. Вони наповнюють бюджет 8 мільйонів ПДФО, не рахуючи плату за землю ПДФО. Вони до 10 мільйонів єдиного соціального внеску. Хто буде наповнювати місцевий бюджет? З місцевого бюджету ми виплачуємо енергоносії, утримуємо громади, забезпечуємо життєдіяльність. Тому така скоро спічність не зрозуміла. Потім є питання тваринництва. Сьогодні ми знаємо. Давайте ми до нюансів перейдемо пізніше. Я надам слово пану Ярославу, але перед тим хочу зачитати коментар, який залишив користувач на Фейсбуці. Це Сергій Стрельбицький. Він пише: чи варто відкривати ринок автомобілів, чи варто відкривати ринок нерухомості, чи варто відкривати ринок товарів та послуг? Ці питання здаються дурними, так, правда? Бо вони такими є. Мабуть, якщо таке питання поставити, то кожен би покрутив би пальцем біля скроні. Так само і з ринком землі. Він потрібен, і це очевидно. Єдине, про що має вестись діалог, це про його правила. Ви погоджуєтесь з такою думкою? Звичайно, ринок землі потрібен. Але тут треба розділити на декілька аспектів всю цю історію. Для чого ми його вводимо? От для чого? Якщо ми хочемо, так як сьогодні я дивився заяву президента, шкода, що нема представника від нього, да? От, що ми хочемо забезпечити, щоб кожен громадянин України став справжнім власником, міг розпоряджатися. Красиво, хлопці, ну реально красиво. А тепер питання, чи кожен громадянин з України сьогодні є власником землі? Може, спочатку треба встановити справедливість? Тому що паї отримали виключно ті, хто були в колгоспах і їхні спадкоємці. А навіть вчителі сільської школи ніякого пая не отримали. Поодинокі випадки є, але це... Розумієте?
Ні, питань нема. Закон передбачає, що кожен громадянин України має право на безоплатне отримання 2 гектарів під ОСГ. І дехто дійсно ним скористався. Але скільки людей ним скористалося? Якщо порівняти з тими, хто не скористався, то тих, хто не скористалися, абсолютна більшість. Тому що якщо ми ставимо в першу чергу питання справедливості, то спочатку, будь ласка, то, що говорили ви, інвентаризація, і давайте розберемося не скільки пайової землі, давайте розберемося, скільки землі залишилося в державній власності. Пане Ярославе, дозвольте вас переб'ю, у нас телеглядач на зв'язку, давайте приймемо дзвіночок і ви продовжите. Алло, добрий вечір. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Ви знаєте, я постійний глядач вашої передачі, мені дуже болить душа за землю, але я вас хотіла запитати і ваших гостей. Нас було 15 республік. Розкажіть, будь ласка, чи в тих 15 республіках, як і у нас в Україні, теж так сам хочуть продати, чи що попродавали? От було б цікаво і взяти в них приклад. Але якщо була яка продажа, які банки землі були, от як вони поступали? Вони ж як ні були, коли в Радянському Союзі 15 республік брати. Питання зрозуміло, дякуємо вам за дзвіночок. Дуже дякуємо. Ні, ну, наприклад, в Росії є ринок землі, але при такій ролі держави, як там, да, то цей ринок досить специфічний. Але я повернусь до того. Дивіться, давайте спочатку встановимо справедливість із тих державних земель. Дамо людям. Питань нема. Можливо. Ми не давати не всім, тому що там хто сьогодні народився. Але принаймні, щоб вирівняти, на момент, коли роздали пайову землю, ті, хто жили, і їхні спадкоємці для початку мають отримати свій шанс займатися. Питання друге. Ми що, хочемо нових рейдерських захоплень? Сьогодні із-за того, що є абсолютно незрозуміла ситуація з тою кадастровою картою. Будь-яка людина, яка хоча б один раз заходила в публічну кадастрову карту, якщо вона цього не робила, вона зараз це може зробити, вона подивиться, що паї поділені в такий спосіб, що між ними немає дороги. Хоча вона начебто передбачена. І що ми робимо? Завтра ті землі, які здаються в оренду, починають продаватися, закінчується термін оренди, бо купують не люди звичайні, куплять дійсно, так як ви кажете, Ярославе, великі агрохолдинги. Вони приходять і кажуть, ми будемо цим займатися. А хтось в селі хоче далі отримувати свої гроші за пай. До речі, сьогодні, хто би що не говорив, завдяки тому, що утворилася така система, виплати по паям не маленькі. Вони дуже серйозні. І це реальна допомога для сімей і власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Сьогодні платять і 12%, і 14% від оціночної вартості. І ми сьогодні найбіднішу верству населення таким чином і таким відкриттям землі ставимо в умови, коли вони будуть змушені продавати і не мати можливості як альтернативу користуватися своєю землею і отримувати за це орендну плату. Тому відповідь однозначна. Ринок землі відкривати потрібно, але після того, як зробити дії, які підведуть нас до цивілізованого шляху. А сьогодні це робити – це просто злочин. І ми просто поставимо, ну, по-перше, ми вже збурили велику частину суспільства, а коли почнуться перекупи, намагання розірвати договори оренди, тому що не всі, хто сьогодні орендує землю, зможуть викупити. Тому що зайдуть, розумієте, ті, в кого довгі гроші, які можуть собі дозволити. От, наприклад, є 10-річний договір оренди землі. І людина, яка купує, може собі дозволити почекати його закінчення. Бо він закінчений, ну, укладався, наприклад, в 2014 році. Закінчується в 2024. Звичайний фермер не купить землю заради отримування орендної плати від великого агрохолдинга і чекати 5 років, коли він зможе цей договір розторгнути. А велика корпорація купить. Не страшно, це велика довга інвестиція на 5 років. Під їхні кредити, коли сьогодні в європейських банках видаються кредити з від'ємною ставкою. Сьогодні, якщо ви кладете на депозит гроші, то ви за це платите. Це тільки в нашій країні за депозити нараховують відсотки. А в Європі ви платите за те, що банк зберігає ваші гроші. І це правда. Розумієте? Сьогодні відкривається, сьогодні тільки відкривається ринок землі в Болгарії для іноземців. Скільки років Болгарія член Євросоюзу? Навіть 15 років. Розумієте? Скільки відбулося за цей час реформ? Скільки вони часу потратили на те, щоб синхронізувати своє законодавство з європейським? І тільки сьогодні, дослівно сьогодні, вони приймають рішення, що з наступного року вони відкриють ринок землі для іноземців.
Ну, що вам ще треба? Це знаєте, як буде? Це як білет на футбольний матч, так? От якщо ти його купив там за 2 місяці, ти його купив за 350-400 гривень. Хочеш зразу купити на стадіоні в той день матчу, яка буде ціна? 2-3 тисячі гривень. Оце той, хто має банк великих грошей, просто скупить землю і буде чекати свого іноземця. Всі говорять про референдум, і ми також провели такий міні-референдум в Житомирі, тому що ми питали жителів міста Житомира, і маємо бліц, мораторій на продаж землі, який вам зараз продемонструємо. Чи потрібно знімати мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення? На даному випадку воно ще не на часі, коли йде війна. В принципі, то да. Ну таки треба спочатку зробити земельний банк, щоб він цю землю, хто має право, щоб ця земля не купила іностранці, не попала в чужі руки. Ні, вважаю, що не потрібно. Земля – це наша цінність і наше багатство. А в цій справі не фахівець просто. Я не розумію цього. Я до цього питання не можу нічого сказати. Ні, я вважаю, що ні. Чому? Ну, земля спокон віків годувала всіх людей, особливо сільського населення. Так що я вважаю, що земля повинна бути поза законом. Да. Потрібно? Да. Мені важко сказати, я не аграрій і не власник цих земель. Ні, не знаю теж. Я не можу вам сказати, чи я підтримую це, я ще тільки думаю про це. Я думаю, що ні. В перспективі, безумовно, це можна робити, але треба знов-таки дуже багато працювати, ще багато законів приймати для того, щоб це було можливо, для того, щоб це було вигідно Україні. Ось така думка людей на вулицях. Ми також вчора запустили опитування в соціальній мережі Facebook, чи варто відкривати ринок землі в Україні найближчим часом. І маємо такі результати. Так, 37% і ні, 63%. Проголосувало близько 200 людей. Як ви прокоментуєте, чому ось є спротив такий у людей, так, у нас є мітинги під Верховною Радою, і чому певна частина політичних сил, такі ті сили, які не входять до коаліції. У нас нема коаліції. Ну, більшість, так, які не входять до більшості, вони проти ось цього законопроекту. Що я хочу сказати, тому що відбувається, розумієте, я був на зустрічі, коли збирали голова комітету Сольський, коли був Тарас Висоцький, нас збирали в Міністерстві аграрної політики, голів ОТГ. І нам іде, розумієте, доносять нам не стратегію, а тактику. А для нас ми маємо зрозуміти кінцеву мету і дії стратегічні. А нам розказують, як правила, як розкладати. Ми хочемо почути, куди ми йдемо, як ми бачимо. І ця точка зору йде в нас не діалог, а монолог. Розумієте, ми слухаємо, але нас ніхто не чує. І основне питання не доноситься. На зустрічі з міністром Тимофієм Сергійовичем Милованом в п'ятницю задає питання фермер з Брусилівщини, де, в якій країні 200 тисяч гектарів. Відповіді немає. Задає фермер за друге запитання. Який банк землі ви бачите у одної особи? Відповіді немає. Якщо сьогодні міністр економіки не доносить нам кінцеві цілі, тому йде супротив. Нас ніхто не сприймає і не чує. І оця відсутність цього діалога, відсутність комунікації, відсутність розуміння один одного створює супротив. Тобто достатніх аргументів на зустрічі ви не почули? Не почули. Коли фермери піднімаються в залі, не один, і говорять, в нас ми закредитовані виробничими проектами, в нас нема коштів на купівлю землі. Міністр Милованов, Тимофій Сергійович, говорить, у вас кошти є, ми вам дамо. То скажіть, скільки дасте? Під 2% на 3%, під там 3-5%. Але сума обмежена 4 мільярди. А хто візьме ці кошти на 150 тисяч гектарів землі? Держава дає підтримку фермерам, а інша людина дозволяється 0,5% купити 200 тисяч гектарів землі. От нема комунікації. Доносяться нам меседжі, нам розповідають, що буде, а що ми хочемо.
У нас не чують взагалі. От я думаю, і це оце йде супротив. Володимир Васильович, дивіться, з приводу 4 мільярдів теж сьогодні прозвучало, що дадуть фермерам кредити. Орієнтовна ціна, якщо сьогодні відкрити, да, середня по Україні, буде в районі 2 тисяч доларів. Це 50 тисяч гривень. Нехитрий калькулятор включаємо, за ці гроші фермери по всій Україні, наші величезні, куплять 80 тисяч. А де решта земля? Що таке 80 тисяч? Ну, у нас сьогодні є господарство навіть в Житомирській області. Це Брусилівський які... Коростівський район. Так, розумієте? І все. І точка. Тобто, тут вроді би звучить там 4 мільярди, а якщо розглянути цю цифру, з експертної точки зору, да, і подивитися, то це абсолютно нічого. Хоча це краще, ніж нічого. Да? Нехай би ці гроші все-таки прийшли, хай будуть закладені в бюджеті, хай не дійдуть дійсно фермерам, причому нормальним фермерам. Тут а не да. Розумієте, ви можливо, ще якась дотація, щоб була. Ми займаємося землею. Розумієте, ну питання як стоїть? От чи купити мені трактора, чи купити мені землю? От в мене є чуть-чуть землі. От що, я хочу якість землі отримати. Правильно? З одного гектара вижити максимальну суму. Найкраще, і це перевірено, в Україні було дуже багато способів дотувати сільське господарство. Найкраще працює один. Коли ви берете кредит в банку, його повертаєте, а проценти за вас відшкодовує держава і робить цей кредит дешевим. Тоді зрозуміло, тоді банк проводить аналіз того, чи ви реально вернете гроші. Тому що якщо йде просто дотація, ну, живемо ми в такій країні, гроші беруть, так, дякують за співпрацю, потім, коли приходять перевіряючі, на цьому підприємстві, якщо це товка, є потужний статут і печатка, яку можна забрати, а гроші не вертаються. А от якщо банк проводить оцінку вашого бізнесу, ви представляєте бізнес-план, отримуєте кредит, а у цих і далі є мультиплікатор. Ви, якщо 4 мільярди піде тільки на обслуговування процентів, то ви уявляєте, скільки грошей можна взяти і кинути в економіку. Я вже доповнюючи Ярослава, хочу вам сказати цифри, які нам давали ГУЛОМОТГ, і там інформація, я її підчеркну. За 9 місяців в Україні для відшкодування кредити по цій схемі чудовій, яка Ярослав, повернула держава 28 мільйонів гривень. Що таке 28 мільйонів на відшкодування відсотків по кредитах? Ну, ви розумієте, правильно Ярослав посміхається. Це цифра, яка інформаційно донесена. Ми говорили про зустріч з Тимофієм Миловановим. У нас є невеличкий фрагментик. Давайте подивимось і будемо коментувати сюжет Милованов про землю. Сьогодні зовсім не так ставиться питання. Не потрібно ставити питання, як продавати, як захистити. Перш за все, треба ставити питання, чи потрібно продавати. Тому що я як сільський голова, голова громади, на сьогоднішній день, під час цієї земельної реформи, боюся найбільше, знаєте чого? От не дай Бог мобілізація, не дай Бог. Я, мої працівники, будемо нести повістки. А які я знайду аргументи, що сказати хлопцям, чого їм іти і захищати землю? Я зараз не можу дати відповіді на питання тих хлопців, які були в 15-му, в 16-му, в 14-му. Вони мене питають, а для чого ми там були? Але якщо вже вас так дуже просять закордонні, щоб ви її продали цю землю, то спочатку зробіть так, щоб відсотків 15-20 скупила держава, аж потім тільки комусь продавати. Що буде з тваринництвом? От всі розкуплять, а хтось через 50 років, через 20 хоче зайнятися тваринництвом, а землі не буде. На мою думку, і це, ну, моя думка така, більшість людей думає, але взагалі, щоб знати думку народу, треба провести референдум. Перше, ну, взагалі продавати не треба. Якщо вже так кортить, спочатку в державний фонд відсотків 20, а потім вже говорити про те, щоб комусь щось продавати. Що робити з землею? Стосовно того, що хтось кортить чи комусь дуже просить. Ніхто не кортить, нікому нічого не дуже просить. Ми не робимо це для когось. Я точно не роблю для когось. Я собі землю чи комусь не буду. Я взагалі науковець. Я, як і всі інші, знаю просте і наступне. Що до 100 років назад українці, ну це може пафосно виглядати, але вони завжди працювали на своїй землі. І чому йде розмова про заборону і про викуп першу, що той, хто працює на землі, сьогодні має стати власником. Все. Все. І далі вся розмова має бути про те, як це забезпечити фінансово, якимись іншими інструментами, обмеженнями, прозорістю, непрозорістю. Все. Це перший етап.
Той, хто працює на землі, чи хоче працювати, українець на землі, має бути власником землі. Про це йде розмова. Що стосується, хто вас зобов'язує? Зобов'язує Міжнародний валютний фонд. І не треба кривити душею, а говоріть правду людям. Поставили 4 задачі. Зробити реформу пенсійну, що зробили, зробити реформу, так звану реформу охорони здоров'я і так звану реформу, керуючись болонським процесом по освіті. І четвертий їхня вимога – це продати землю. Продати землю. Мабуть, треба було починати, це не моє, не мій рівень вам вказує, але на вашому місці я почав би говорити про те, чи потрібен цей закон сьогодні, чи не потрібен. Такий сюжет, яка взагалі атмосфера панувала? Я так розумію, що пану Тимофію було непросто на цій зустрічі. Ну, в кінці зустрічі не аплодували, то я точно був на цій зустрічі. Оплесків не було. Не було в кінці зустрічі. І розумієте, як можна сьогодні говорити, що хтось комусь забороняє? Ось Ярослав, приклад. Він хоче працювати. Йому два гектари дали каточнику. Домовився з колегами. Хто кому забороняє працювати на землі? І коли сьогодні нам дали знову проспекти, що 7 мільйонів громадян не є власниками. Як вони не є власниками? Вони здають пай чи працюють самі? Ніхто їм не забороняє. Чекайте. Як тому? 400 тисяч людей померли і спадщина не визначилася. На сесії 21 листопада ми ті паї, які люди переоформили через суд, ми їх затвердили. Немає проблеми переоформлення паїв. І хто хоче, той на землі працює. Ви чули хоч один випадок, що хтось комусь на паї заборонив працювати? Чи хтось заборонив взяти в сусіда, в товариша, просто в знайомого землю в оренду? Хто кому забороняє? Коли сьогодні Милованов говорить, що, дивіться, в Франції з одного гектара люди мають виручку в 5 разів більше, ніж в Україні. Це те, що казав Ярослав, може, ви не звернули увагу, але звернув увагу. Те, що ефективність праці. Так там 400, коли приїжджали 40 фермерів, в одного найбільше 400 гектарів. Найбільше 400, всі невеликі клаптики, то вони максимально хочуть віддачі від цієї землі. Холдинг, його одне – зібрати на Одесу, в порт і на переробку. Як ви думаєте, для чого приїжджав пан Тимофій Милованов? Яка була його мета? Це було просто для того, щоб заявити, що ми спілкувались, чи дійсно хотіли переконати? Ні, просто щоб ми спілкувалися. Це моя особиста думка. Що ми бачите, діалог в Україні називалася там от реклама, діалог в Україні. Так діалог фермери просять, не робіть цього. А він каже, а ми все одно зробимо. То це не діалог. Змушені перериватись на рекламу, обов'язково після реклами продовжимо про суть законопроекту, який прийняла Верховна Рада. Зараз реклама на СК1. Доброго вечора тим, хто щойно доєднався. Телеканал СК1, програма «Відкрита студія». Сьогодні ми говоримо про ринок землі. Друзі, до нас телефонувала глядачка і запитувала про інші країни. Так от, якщо взяти статистику, то Україна лишається в колі таких країн, де заборонений продаж землі, такі як Північна Корея, Венесуела, Таджикистан і Куба. Там немає ринку землі. Чи нормально перебувати в такому колі? Я не знаю, де брали те саме, що в Білорусі є серйозний ринок землі? Можливо, там частково. Дивіться, питання перше. Ми повинні рівнятися, звичайно, на країни, які успішні. Але ми не можемо пригати і перепригувати через місточок, скільки часу вони туди йшли. Ви ще давайте порівняйте систему забезпечення, наприклад, в Великій Британії і в Україні. Порівняйте можливості військового захисту Сполучених Штатів і України. От. Розумієте, це порівнювати Україну по питанням заборони ринку, ну, продажу землі з Венесуелою, це звичайна маніпуляція. Ну, в ухорі же ось це коло країн. Ні, звичайно, так? Нема. Так ми бачили сьогодні великого науковця Милованова, який, значить, приходив і розповідав, чому треба продавати землю. На прямі питання, ті, що я почув фермерів, відповіді не було. От я вам говорю, ви почули його єдиний аргумент? Я вам говорю, що я це роблю не для себе. Та зрозуміло, що пан Тимофій це робить не для себе.
що є вимоги абсолютно в інших людей. Далі. Ви чули, що говорить людина від об'єднаних територіальних громад? Він говорить, давайте спочатку викупимо для в земельний банк державний. Ребята, стоп! Ця пропозиція, яка сьогодні, говорить про те, що треба продавати землю не тільки пайову, але й ту, яка є в державній власності. І в першу чергу. А ви проаналізуйте, скільки ми продали облігацій ОВДП, облігацій внутрішньої державної позики. Під який процент? І коли наші... А хто купив? Купили не українці. Купили ті, в кого вільні кошти. Тому що ми платимо такі проценти по цим облігаціям внутрішньої державної позики, що це просто космос. Ну, вже не 16, не 17, воно вже падає, вже там зараз 14 чи 15, я не пам'ятаю. Але все рівно, в порівнянні з тим, що ми говорили перед цим, що в Європі від'ємно на депозити, да? Покласти, то тут вони заробляють сумасшедші кошти. І сьогодні ми перекриваємо дефіцит бюджету цими позиками. Чим віддавати? Землею віддавати сьогодні не можна, тому що діє мораторій. Ми не можемо віддати державну землю. А завтра ми продали. Борги треба віддавати? Треба віддавати. Чим віддавати? Маємо телефонний дзвіночок. Вибачаюсь, переб'ю вас. Давайте приймемо наших глядачів. Алло, добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я фермер з восьмирічним стажем. Хотів би задати питання в студії. У мене зовсім альтернативна думка щодо купівлі-продажу землі від, скажімо, присутніх в студії. Перше, я абсолютно згідний з тим, що земля – це є товар, і його треба, він так же треба торгувати і купувати, як і всі решта, як і нерухомістю, як і будь-яким товаром. Чому? Я вам приведу один приклад. Вся Європа має землю як товар, і вони мають, земля пройшла таку капіталізацію, що цей товар має надзвичайно високу ціну. У нас же цей товар практично безкоштовний. Візьміть, будь ласка, собі сьогодні купити діляночку землі для будівництва, особливо в таких нерозвинутих селах, майже можна сказати, безкоштовно можна купити. Коли в тій же Німеччині за 6 сотень землі, я запитував сам особисто, будучи в Німеччині, може в самому поганому селі, або там скажімо поселочки, такі невеличкі, так, коштувало 6 сотень $30,000. От ви розумієте, що в чому ваше запитання? Будь ласка, ставте запитання нашим гостям. Запитання я хотів би таке задати. Дивіться, я за 20 років маю в постійному користуванні 42 гектара землі. І відповідно, я 20 років цю землю щось укладував. Тепер я її не можу не продати, не залишити в спадок. Я можу тільки віддати назад державі. Скажіть мені, будь ласка, що ж я буду мати від такого труда за 20 років від цієї землі? Дякую. Дякуємо за дзвіночок. Будь ласка, ваш коментар. Дуже хороше запитання. І, до речі, ну, видно, людина дійсно займається і він переживає. Тому що, якщо він брав 20 років назад, цілком можливо, що взагалі була занедбана ділянка. І він вклався туди, і вирубав, і сосонка там росла, і берізка, і так далі. Але дивіться, питання номер один. Ніхто не забороняє і купувати і продавати землю, яка під житловими будиночками у нас. Вона зараз абсолютно нормально продається разом з майном. І розумієте, ну, при всій повазі до вас і до вашої праці, порівнювати нас з Німеччиною не зовсім нормально, хоча і у нас 6 соток можна продати за $30,000, якщо це буде в районі Печерських пагорбів в Києві, можливо, це буде коштувати навіть дорожче. От, якщо це під забудову. Ми ж говоримо сьогодні виключно під ту землю, яка використовується для сільськогосподарського виробництва. Так, ми і говоримо ще про те, що такі люди, як ви, мають бути захищені. Ви маєте 42 гектари. І вони, якщо у вас скористовані, значить вони в державній власності. І якщо відкривається ліберальний ринок землі, де у вас впевненість, що ви купите своїх 42 гектари?
вона буде виставлена на аукціон, це ж прозоро. Чи по прозоро проведуть, і її можуть купити. А ми говоримо про інакше. Що от ті люди, які мають її в користуванні, да, це не конкурентний метод, але вони, якщо користуються нею більше, ніж 5 років, мають пріоритетне право на її викуп. Це треба затверджувати законодавчо, а тільки потім відкривати вільний ринок землі. Тому що от така людина буде першою постраждалою. Тому що що сьогодні пропонується, за що вони проголосували в першому читанні? Вільний ринок. Давайте, до речі, до цього перейдемо, пробіжимося по пунктам. Так? Тут виділяють 7 основних пунктів. По кожному, якщо коментар у вас є, додавайте, будь ласка. Перший пункт. З 1 жовтня 2020 року скасовується заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення. З цього моменту право продавати земельні паї отримують всі їх власники. Тут ніби все зрозуміло. Далі. Купувати землю зможуть українські фізичні особи, компанії, територіальні громади та держава. Юридичні особи, кінцевими власниками яких є іноземці, це вже третій пункт, і які орендують землю в Україні понад 3 років, також зможуть її придбати з 1 жовтня 2020 року. Цей пункт нормальний? Чи, можливо, є застереження? Ні, застереження, тому що мають купляти фізичні особи. І Ярослав сказав в своїй думці, що можуть бути спекуляції. Тому треба заборонити на протязі 5 років, якщо фізична особа придбала, перепродавати. А якщо перепродає, мають накладатися певні стяження до бюджету, додаткові. Тобто перепродавати. У Франції можна купувати землю тільки і через 9 років перепродавати. Він має 9 років працювати на цій землі. Тому, щоб це була ціль зрозуміла. Чи людина купує для того, щоб працювати, чи вкласти кошти, вигідно вкласти кошти і мати потім певний зиск. Розумієте, не можна робити із землі спекуляцію. Тому є ціна землі і є цінність землі. Ціна – це цеглина, а цінність – це буханка хліба. Це різні речі. І не допускати спекуляцій на ринку – це однозначно. Я категорично буду проти. Розумієте, тут дуже важливо, в першу чергу, відкривати ринок землі треба повільно. І в першу чергу треба дозволити приватизувати землю. А, то, що я говорив на початку, громадянам, які не скористалися своїм правом на 2 гектари. От люди воювали, їм дали 2 гектари. А скільки не всім. Людей? Не всім. Далеко не Велика всім. Велика кількість. Да. Ні, ну, але атошники у нас отримують трохи більше, ніж загальна, ну, ніж інші верстви населення, правда? Ну, це не там без всяких закидів, але так воно і є. От. Але треба забезпечити спочатку всіх. Друге, треба тим, хто взяв користування, отаким, як дзвонив цей чоловік, що має 42 гектари, хтось має 20, 60. Повірте мені, ці, що взяли фермери в користування, ні в кого нема навіть 200. Ні, так, Ярослав, от їм треба дати право викупити. От з цього треба починати. Ярослав, при цій вважі, що людина казувала запитання, він ще не знає, що акт постійне користування не є дійсним. І те, що ти в діалозі говорив, його земля піде на аукціон. Тому що таке, як постійне користування, немає сьогодні розуміння такої норми постійне користування. Це теж, до речі, фермери задавали Тимофію Милованову це запитання, що робити. А він каже, на аукціон. Тому, шановний, вам ще все продати землю, ви не зможете, бо вас вона... Ні, не продати, він не зможе купити. Він в неї вклався купити, так. А купити не зможе, треба, на аукціоні хтось заплатить більше. Щоб це в законодавстві ви були захищені, щоб ви мали право, бо ви вкладали 20 років своєї праці. Давайте перейдемо до 4-го пункту. Іноземні компанії, які не обробляли землю в Україні мінімум 3 роки, зможуть отримати право купувати землю з 1 січня 2024 року. Але обіцяють, що між першим і другим читанням треба провести референдум про право іноземців. Ваша думка стосовно купівлі іноземцями, пане Ярославе? Ну, розумієте, я... Взагалі, ну, не хочу, щоб почалося це все спочатку з іноземців. Треба, щоб спочатку ми навели тут порядок. От, дивіться, в мене є така ситуація. В мене є батьківський пай. Батько мені здав його в оренду. Він пересікається із сусіднім паєм. Тобто десь на метрів 15 заходять межі. От, по документам. По документах, да, по кадастровій карті. От купує він сусідній пай. І в мене з ним конфлікт виходить, тому що, ну, ще нічого не зроблено, так як воно має бути, нема ні меж, нічого. І що ми будемо? Воювати за цих 15 метрів?
Кому вони підуть? Чи мені, чи йому? Я цього не можу зрозуміти. От як може іностранець зайти, якщо в нас безлад? Тобто треба спочатку наводити порядок. Ні, звичайно. Кажуть, 2024 рік. Тобто, грубо кажучи, 4 роки. Ну, дивіться, чи достатньо вже скільки часу? Років нас незалежними, да? Можна вже за скільки років ми не навели порядку. Я думаю, ми за цих 4 роки також не наведемо цього порядку. Спочатку наведення порядку, потім усілякі голосування і законопроект. Олексій, так питання навіть не в іноземця. Бог з ними. Колись ми прийдемо до того, що будемо продавати, тому що якщо це товар, ну ми ж продаємо іноземцю хату там, ну і ще щось, і землю колись будемо продавати. Але от основне питання, 15 метрів, які схліснулися. А що, якщо купить українець, що у вас конфлікту з ним так не буде? Так само буде конфлікт. Буде конфлікт. Спочатку треба навести порядок. І цей порядок можна навести. Насправді там нема такої величезної проблеми. Але цим треба займатися, а не брати хабарі. Розумієте? Чому ж так поспішають нова влада? Кому це вигідно взагалі? Проштовхування цього законопроекту? Ваша особиста думка? Моя особиста думка дуже проста. Треба встигнути, поки є рейтинг. Тому що з кожним днем він зменшується, зменшується і зменшується. Це питання можна продавити тільки сьогодні. Коли рейтинг президента ще 60%, вже не 73%, але ще 60%. Розумієте? І він своїм авторитетом може це питання продавити. Хтось тисне на владу. Або ще пізніше. Цього відбутися вже точно не зможеться, тому що вже й монобільшості не буде. Хтось тисне на владу? Чому це робить? Розумієте, ну я ж не Нострадамус і ваша експертна думка. Сорос. Пан Сорос, ви думаєте? Я думаю, що тут питання не в пані Сорос. Дуже багато. От в мене складається враження, що в уряд прийшли люди, які не мають абсолютно ніякого відношення до конкретики. Вони там сиділи, у них ніколи не було ніяких проблем. Вони всі з грантових структур. Вони приходили, для них розуміння, от є задуманий проект, а немає на нього грошей, вони не розуміють, як так може бути. Тому що в західній компанії, я теж колись працював в західній компанії, у нас не було ніколи проблем з фінансуванням. Бюджет затверджений, полетіли, працюємо. От вони зайшли в українські реалії зі своїм от таким от баченням. Вони не дурні хлопці, у них високий IQ, вони взагалі всі молодці, кожен по окремому. Але коли вони зібрались разом, вони роблять ті речі, які можуть згубити Україну як державу. І це страшно. А давайте пробіжимося по тим пунктам, що залишилося. П'ятий пункт – передбачене переважне право орендаря на купівлю земельної ділянки. Тут все зрозуміло. Концентрація землі у власності визначена на рівні 35% території ОТГ, 8% області і 0,5% країни. Що ви скажете про ці цифри? Ви вже частково говорили про це? Ви розумієте, запитання, яке задавав на протязі минулого тижня двічі, на нього відповіді немає. Що державі приносить, який пріоритет, чи які додаткові надходження, оцей величезний бан землі, що він нам в результаті дає? Це 8% області, це два райони, Брусилівський, Коростишівський, разом взяти, віддати в одні руки. Я не розумію, що це нам дає. ПДФО збільшення, орендної плати. Ну що? От я не чую відповіді на це запитання. Тому я категорично проти, тому що не чую відповіді. Які мають бути обмеження? Обмеження мають бути, ну, принаймні, нехай це буде 2000 гектарів, 3000 гектарів юридичної особи. Це нормальне середнє сільхозпідприємство, яке створює робочі місця. Має забезпечити, те, що казав, тваринництво. 3000, якщо 5000, ти маєш тримати 2000 голів ВРХ. По 2 гектари на кожну голову ВРХ. Тобі, будь ласка, 5000. Але ти створиш робочі місця, ти забезпечиш діяльність території, ти забезпечиш своїми надходженнями до місцевого бюджету утримання шкіл, ФАПів, і все, всю інфраструктуру ми можемо. Ну, не може одна людина володіти. Тобто ці відсотки завищення. Так, да, ми задали питання. Ваше бачення, пановний Тимофій Сергійович Милованов, скільки в одні руки? Відповіді немає.
І не відповіді буде. Немає. Ви розумієте, і ми не буде. 200 тисяч гектарів. Запитання за 200 тисяч гектарів. Ви розумієте, Україна велика. Тому може продавати по 200 тисяч гектарів. Ізраїль маленький, там тільки банк землі, він говорить 300, я словами, 300 тисяч гектарів. То вони не можуть 200 тисяч гектарів продавати. Україна велика. Вона продавати масивами у 200 тисяч гектарів. Це відповідь, принаймні для мене, вона теж не влаштовує. Я не знаю. Володимир Васильович, дивіться, вам не дадуть цієї відповіді ніколи. Тому що люди ніколи не були на землі, вони не розуміють, що там відбувається. Ті, хто поїздили трохи по селам, і вони знають, що там, де є великий холдинг, є величезні проблеми, бо там немає робочих місць. Але ніхто не задумується, що у нас доходить до того, що в селах, де немає свого господарства, людей на цвинтар везуть на возах. Тому що, якщо це трапляється, не дай Бог, така сумна подія, там, де є господарство, де є фермер, де є техніка, туди пішли, і ніхто із наших людей, коли таке трапляється, не відмовить в транспортному засобі. Ну, тому що в селі немає таких, як от у нас в Житомирі, там спеціальних служб, скорбота, там пам'ять і так далі. Да, в селі воно так, як було. Є господарство, і так було завжди. Ідуть до керівника господарства, він виписує машину, вона везе, і, ну, і так відбувається. В селах, де все взяли величезні холдинги, цього нема. Про що вони говорять? Вони говорять, що ефективність використання землі в холдингах вища. Це правда. Питань нема. Тому що якщо у вас крупногабаритна техніка, наприклад, ви взяли там кейси, два трактора кейса нормально обслуговує п'ятитисячне з усім навісним. Правильно? Так. Правильно. Скільки працівників потрібно на два трактора? Два? Чотири, ні. Чотири. Вони працюють позмінно, тому що да, ну, по нормативам три, але в наших умовах працює два. Чотири чоловіка. Все, крапка, приїхали. А якщо фермер працює на невеличкій своїй техніці, він не такий ефективний, у нього собівартість вища, але для держави вигідніше, щоб у нього була вища собівартість, тому що він платить людям зарплату, платить ПДФО, наповнює місцевий бюджет у вас. Правильно? Так. І потім у нас немає питань, що ми маємо на біржі утримувати решту населення, яке без роботи. Ну, це ж треба думати. А світ йде до безробіття, що ну, через 15 років у нас половина буде людей не зайнятих. Сучасні технології, сучасна техніка. Ви розумієте, якщо сьогодні середнє господарство ми обліковували на 100 гектарів, це 5-7 працюючих, то в холдингу на 300 гектарів один. Тобто, і цей процес незворотній, ви розумієте? Давайте, сьомий пункт у нас залишився стосовно законопроекту. Землі державної та комунальної власності будуть реалізовуватись на торгах. Стартова ціна продажу, нормативна грошова оцінка. Що з цим пунктом? Окей чи ні? Це ринок, я не розумію, як... Нехай держава викупляє те, що казав мій колега з Кіднево. Так вони не викупляє, вони пропонують державі я продати. Я пропонував на передачі, коли був рецепт, хай держава перший рік буде покупцем. Те, що облігації ми продали, то давайте за ці облігації потрібно було купити землю і здати в оренду. Оскільки у нас немає представника облдержадміністрації, мав бути виконуючий обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку та економічної політики, ми надамо слово, точніше включимо фрагментик з словами пана Віталія Івановича Бунечка, який, пане Володимире, вчора сидів ось на вашому місці, приблизно десь тут. Тому давайте буквально свіженька цитата від пана Віталія Бунечка. Ринок землі відкривати, в тому є необхідність, я знову ж таки підтверджую, вона в мене не змінилась. Єдине, потрібно чітко роз'яснити людям, як буде відбуватися. І зараз саме з цією метою, і це ж не тільки от візит сюди міністра Милованова, він був не для того тільки, щоб пояснити, як буде, а й для того, щоб почути людей, які для того, щоб увібрати ту інформацію, ті меседжі. І знову ж таки, актив, який ось він запросив в середу до себе вже в міністерство, які їдуть у фермери, я знаю, що там 10 чоловік, по-моєму, він запросив. Це для того саме, тому що люди з місця кажуть, але воно, знаєте, коли там таке колективний розум, він досить такий хаотичний, а ось 10 чоловік, які їдуть для того, щоб довести ті позиції, які фермери доводили на наших слуханнях діалоги про Україну. Тому я маю велику надію, що ми зробимо це
щоб людям буде роз'яснено і не буде таких зашкварів. Каже пан Віталій Іванович, що в нього є діалог з його керівництвом, так, і він каже, що його готові чути, дослухатися. Як у вас діалог з паном Бунечком? Чи чує він в межах області, так? Це та людина, яка безпосередньо є представником «Слуги народу», і він знаходиться ось тут на місці. Як ви вважаєте, чи чує він вас? Нас збирали голів ОТГ, але я хотів би сказати, чому 10? Чому сьогодні не має бути позиції відпрацьовано тут в області фермерів, як Ярослав, інші? І ми оцей наше бачення виклали спільне, обговорили і дали через обласну раду, нехай. Ми звернулися через обласну раду зверненням, але нас не чує, мораторій ціну зняли. І розуміння ми обговорили, подискусували і спільне звернення направили від Житомирської області, від Чернігівської. Я б хотів би, щоб Віталій Миколаївич, Віталій Іванович збирав нас за заступник Федоренко Володимир Ілліч. Але я б хотів, щоб це збирало голів ОТГ, щоб зібрали фермерів, обговорили, відпрацювали і потім передали відповідно Верховну Раду як нас спільної думки посил. Добре, у нас лишається буквально декілька хвилин. Ще є така думка, ось експерт з аграрних питань міжнародної фінансової корпорації Хайнц Штрубенгоф стверджує, що кому вигідно скасування мораторію на продаж землі торпедували виробники від агрохолдингів до дрібних фермерів. Мотиви очевидні, запровадженням ринку землі їм доведеться більше платити за оренду. Що ви, як ви прокоментуєте це? Розумієте, дуже суперечлива думка. Тому що, по-перше, вже на сьогоднішній день в тих умовах і тими можливостями, які у нас є, так, у наших фермерів, в першу чергу, орендна плата не маленька, вона висока і вона лягає на собі вартість. По певним культурам, взагалі, ми працюємо практично десь там близько нуля. Але це, і вони зникають. В чому є загроза? Дійсно, дрібні фермери торпедують. Тому що відбудеться в разі збільшення орендної плати? Значить, всі наші дрібні фермери вмруть. Мається на увазі не фізично вмруть, а як підприємство. Тому що великі корпорації, на те, що ми говорили, у них затратна частина на робочу силу мінімальна. А дрібний фермер дуже багато грошей тратить на те, що виплачує нашим співгромадянам кошти, за які вони виховують дітей, лікують батьків і так далі. Розумієте? В цьому він правий. Да, зросте орендна плата, але зростання орендної плати призведе до знищення дрібного фермерства і те, що у нас стане ще більше великих корпорацій. Хвилина часу лишається, по 20 секунд вам, як підсумок нашої дискусії і можливість звернутись до влади. Будь ласка, пане Ярославе. Так, ми сьогодні тут назвали дуже багато різних чинників, які поки кажуть ні продажу землі, так? До цього просто треба правильно, розумно підійти. Що хочу я сказати? Потрібно почати з того, щоб якось збільшити, по-перше, на продукцію ціну, щоб збільшувати орендну плату, як вони там кажуть. Ми повинні отримувати хоча б як на біржі світовій. Правильно, є ціна фіксована. Чому в нас цієї фіксованої ціни немає? Чому в нас їм перекривають ці самі холдинги, перекривають нам ці ціни? Це так моя думка про себе. А друге, я хочу саме найголовніше сказати, що в нас мають бути малі фермери на своєму місці, на своїй землі. Дякую, пане Володимире. Я бачите, дуже приємно, що Віталій Іванович вчора був в студії. Все. Я одне хочу сказати. Ми маємо вести діалог. Все, почули вас, пане Ярославе, на завершення. Два слова. В першу чергу, роздати землю тим, кому ще не дали, щоб забезпечити справедливість, і тільки після цього обговорювати питання, дозволяти її продавати чи не дозволяти. Дякуємо. Це була відкрита студія, телеканал СК1. Дивіться нас і до зустрічі в ефірі. До побачення.